знаходяться на балансі, вони залишаються на балансі міської ради. Чи це так? Так. Так, тому власне сьогодні з'явився проєкт рішення, який, на жаль, не пройшов комісії, бо не було часу, про затвердження нової редакції статуту. Просто я попрошу, якщо є представник відділу культури, який би сьогодні, якщо це питання нагальне, пояснив, в чому справа і нагальність тої справи, оскільки затягнули ми так далеко, що Верховина наразі взагалі без фінансування в тендерному стані. А ще крім того, я пропоную, якщо цей варіант, шановний пане голово, буде прийнятий 50 на 50 фінансування з майном Дрогобицької міської ради, то в найближчий час створити комісію, яка би провела інвентаризацію у Верховині, а також аудит фінансів по їх діяльності, зокрема і по оренді, по надачі житла в оренду і так далі, і так далі. Оскільки багато років там не зрозуміло, що творилося, бо якщо доведеться нам брати на баланс, то треба знати, що ми візьмемо. Дуже дякую, пане Юрію. Насправді, я абсолютно провідний, пане Олесо. Хочу вас зразу повідомити, ну, насправді ми тому так вносимо терміново заяву. Заробітної плати не отримується, можливо, отримати заробітні рати, потрібно мати підстави, як ми повинні платити. Тому ми повинні прийняти назад на баланс Верховину, і тільки після того вже почати фінансування, і фінансування буде з обох сторін йти паралельно, бо чекає нашого рішення до 17 квітня, що 17 квітня на сесії обласної ради буде прийнято зустрічне рішення. Тому я думаю, що я вам пояснив коротко, а все решта вже в ході спілкування. Дуже дякую. Дивіться, я розумію, що в нас зараз є така ситуація, що ми в цій команді працюємо, але ну, насправді є такі моменти, без яких ми не можемо рухатися далі. Тому, пане Олеже, ми все пропрацювали, і ті, що ваші зауваження навіть про комісію, про аудит, воно вже все працює, вже все запущено. Добре, мало пане Богдане, будь ласка. Доброго дня, шановна президія, шановні депутати, мешканці. Тарас Ярославович, хочу звернутися до вас особисто, як до міського голови, оскільки мною неодноразово були подані депутатські звернення на ваше ім'я в лютому місяці щодо виконання вимог доручень мешканців міста Дроговича по округу номер 16, де я є депутатом. Це стосується вулиці Чорновола, 31. Ну і на ваші ім'я подавалися заяви про те, що необхідно зробити певні дії для запобігання аварійної ситуації в даному будинку, поза як там є, треба відновити водопостачання, труби водопостачання, оскільки вони вже повністю занедбаному стані. І вами на моє ім'я було надана відповідь, в якій ви зазначили, що виконання робіт по зміні внутрібудинкових мереж водопостачання та водовідведення в житловому будинку номер 31 на Чорновола включено в проєкт плану робіт на 2018 рік. Я, відповідно, був дуже вдячний вам за те, що ви дійсно відреагували. Але цей лист був датований 12.02.18 року. Після того листа на моє ім'я приходить від вас наступний лист від 20.02 через 8 днів, в якому ви вже зазначаєте, що мешканці будинку номер 31 на вулиці Чорновола відмовились від послуг КП житлово-експлуатаційне об'єднання Дрогобицької міської ради. І у відповідності до закону вони зобов'язані утримувати житловий будинок в належному стані самостійно. Не знаю, хто вам про це повідомив, Тарас Ярославович, але хочу зазначити, що на мою відповідь, яку я подав мешканцям даного будинку, знову прийшла заява від них уже 26 березня, в якому вони чітко зазначили,
визначають, надають копії документів, Тарас Ярославович показує вам і всім, про те, що вони сплачують комунальні послуги ЖЕВ. Ось, є квитанції про оплату повністю цілого будинку за всі місяці і заборгованості відсутні. А тому, я думаю, що або вас вводять в оману, або як міський голова десь попадаєте в залежність, або десь з іншого боку входить якась свідома блокада надання послуг мешканцям даного будинку. Тому я би просив вас, щоб ви взяли на свій контроль і все-таки посприяли даним мешканцям будинку 31 по Чорноволі і допомогли їм вирішити ті питання. Я би дуже вас просив, тому що там аварійна ситуація і для запобігання тої аварійної ситуації я би просив, щоб все-таки ми допомогли. Дякую. Дякую. Ви зрозуміли, побачили, що було дане доручення. На доручення була відповідь, і ми вам дали. Я думаю, що контролі будуть слідкувати, що там є там робити з тим будинком. Будь ласка, Мульт Роман Миколаївич. Шановні колеги, доброго дня. Зараз в Україні недавно прийняв закон 3149, це прийняла Верховна Рада і депутати, в зв'язку з тим, що є невирішена проблема і неможливість урегулювати питання торгівлі алкоголю вночі і алкогольними напоями. Так само ми пробували неодноразово в місті навести з цим порядок, не вдається, тому що до того діяли закони, які були прийняті 13-м роком, згідно норм ЄС, місцевий орган самоврядування не мав права вносити і регулювати режим роботи закладів, які є на його власності або на його спільній власності. Зараз прийнятий закон 3149, який надає органам місцевого самоврядування вживати заходів до порушників торгівлі алкогольними напоями вночі або в час, встановлюєте їм режими для реалізації алкогольних напоїв. Що до цього відноситься? Алкогольні слабо, все крім безалкогольного пива. Так що, згідно, на підставі цього закону, органи місцевого самоврядування повинні привести свої положення у відповідність до цього закону, і це дасть нам можливість впливати на моменти, коли відбувається торгівля алкогольними напоями вночі, які, ну будемо так казати, воно вже набрало гібридної форми. Якщо ми колись воювали, пробували закривати магазини нічної торгівлі, і справді ми завдавали шкоду бюджету, то зараз багато магазинів взагалі не маючи ліцензії, не маючи взагалі акцизної горілки, продають горілку по 30-40 гривень. Зрозумієте правильно, це не то, що втрата бюджету, це є питання, що міліція собі ради не може надійти. Ні муніципальна наша служба, ні міліція не можуть собі зрозуміти, що в місті відбувається. Ми, звичайно, можемо встановити певні правила. Магазин має бути обладнаний відеоспостереженням, кнопка тривожна. Було до того, в рахунок того, що магазин повинен утримувати при собі працівника ДСО, на які з години пікового навантаження, щоб можливо було вирішити це питання. На даний момент, якщо взяти комісії по акцизу, якою керує пан Герман, у нас є магазини, які працюють цілодобово. Я поки що не хочу озвучувати, тому що є присутні так само в залі, які мають до них відношення, які показують середню сплату акцизного податку 360-320 гривень. Щоб ви зрозуміли, що таке 320 гривень, розділити на 30, 10 гривень, тобто вони в день продають на 200 гривень алкоголю, сигарет і пива одночасно. Ви розумієте, це ж абсурдна ситуація, це недобір бюджету. Близько, кожен місяць, кожен рік ми забираємо близько 20 мільйонів. І ми неодноразово пробували звертатись до Державної фіскальної служби, але Державній фіскальній службі набагато легше перевіряти бюджетні організації, перевіряти офіційних підприємців, перевіряти заводи, які нікуди не дінуться, підприємства, які реально працюють. А займатися збором акцизу, який входить в пряму їхню функцію, не збирається. Тому нам треба думати і вносити акти зміни в місцевий, ну, наш закон про місцеве самоврядування, як ми будемо впливати і контролювати цю ситуацію. Дякую за увагу. Скажу, штрафи складають від 30 до 90 неподаткований мінімум. Це дуже великі суми. Дякую, Тарас Ярославович, я прошу визначити. В сесійній залі знаходяться люди за
автоматичної зброї. Це є небезпечно, як для депутатів, так і для громади. Сесія проходить не в Криму, і може статися така ситуація, що вибачте, цими двома автоматами можна володіти на протязі 30 секунд. Тому я попрошу вас людей зі зброєю вивезти. Якщо міліція хоче слідкувати за порядком на сесії, хай заходять на автоматику, як представники сил будуть присутні. В даному випадку це є люди, які виконують свій обов'язок. І вони повинні фіксувати. І вони повинні фіксувати порушення закону, яке відбувається постійно одною особою, яка є дуже небезпечна. Шановні колеги депутати, я вас прошу дозволу, буду виступати трошки довше, оскільки ви пригадуєте, два роки тому мені як голові комісії профільної, міський голова на оперативній нараді в понеділок не надав слово, тим самим порушивши певні норми і регламент, і тому я прошу вашої уваги. Ну ми почекаємо, я хочу дочекатися, бо тут багато апелювань буде. Ні, я буду чекати на прихід голови, тому що я багато питань буду апелювати, власне, до нього. Але якщо є питання якісь такі, які не потребують його присутності, то я все-таки розпочну. Пане Тарас, прохання до вас. Перед депутатами поставте. Я не можу ставити, я не є голова, я не є головуючий на сесії. Значить, я з вами погоджуюся і підтримую, що немає потреби озброєним міліціонерам тут перебувати, тому що в цей час, можливо, десь в місті скоюються якісь дійсно серйозні речі протиправні. Але я це називаю одне – маразм посилюється. Шановні колеги депутати, і шановна Дрогобицька громада,
міській раді є єдина опозиційна до міського голови фракція, це є фракція «Громадянська позиція». Я роблю цю заяву, тому що містом починають поширюватися різноманітні чутки, бо якщо ще є якісь фракції чи депутати, які хочуть заявити про це, вони повинні вийти на трибуну і заявити про свою опозиційність. На сьогоднішній день таку опозиційність вже 2 роки заявила єдина фракція «Громадянська позиція». Всі решта фракції хай визначаються. Це була політична заява. Друге питання. Я зараз звертаюся до директора департаменту. Я подавав депутатське звернення, щоб обладнати і забезпечити кладовища міста водою. Зараз будуть люди йти масово на кладовища. Люди нарікають. Немає де помити взуття, немає де набрати води для квітів, немає чим помити могили. Я вас прошу проконтролювати, щоб до Великодніх свят було забезпечено водопостачання в будь-який спосіб – цистерна чи через водоканал. Наступне питання. Великі нарікання є на перевезення. Маршрут 1 і маршрут 2. Звертаю увагу, мешканці міста дуже почали звертатися з цією проблемою. Наступне питання. Звертаюся до депутатів. Будете проводити, як голова комісії, будете проводити зустрічі з виборцями, акцентуйте увагу, просіть людей, нехай потихеньку погашають борги, найперше по КПЖО. Статистика страхітлива. 20 тисяч будинків заборгованості, 30 тисяч будинків заборгованості. Як голова комісії, прошу вас, звертайтеся до своїх виборців з проханням потихеньку погашати цю заборгованість. Наступне питання. Президент підписав указ про паркування в населених пунктах. Тобто, автомобілісти, якщо ви припаркуєте автомобіль не встановленому місці, ваш автомобіль буде з листом щастя на штраф і через евакуатор вивезений. Але я зараз звертаюся до виконавчих органів міської ради. А чи створені місця для паркування для автомобілістів? Де в Другобичі автомобілісти мають паркувати свої автомобілі? Я розумію, що під ратушою вони собі парковку зробили для себе. Але де автомобіліст пересічний буде паркуватися? Великий брак парковочних місць. Звертаюся до архітектора розробити план розташування парковок з тим, щоб люди змушені порушувати правила, бо вони не мають де паркувати свої автомобілі. Наступне питання. Бруківка на площі. Сьогодні зранку спеціально перейшовся по периметру. Хто виконує роботи, звертаюся до департаменту. Дуже багато тріснутої бруківки. Я не знаю, чи її клали вже. Ви не маєте відношення до того? Хто замовник? УКБ. Чи є пан Боханов? Олеже Васильовичу, я прошу зафіксувати Боханку, оскільки він замовник. Дуже багато тріснутої бруківки на площі. Чи її стелили вже тріснутою, чи вона вже через зиму потріскала? Я цього не знаю. Наступне питання. Ну, тут я вже підходжу, що мені потрібний очільник. Я прошу вибачення, шановні колеги, але я буду тут стояти, поки він не прийде, щоб йому озвучити все, що стосується персоналу. Або оголошуйте перерву, або хай виступає, або я скажу з трибуни, ви виступайте, хто має виступати, а я чекаю свої. За мною закріплений виборчий округ, де я не обраний депутатом. Але вулиця Спортивна Котляревського і ця дільниця лишилася без діючого депутата, тому я туди її відряджений і опікуюся цією територією. І накопилося дуже багато проблем і питань, що по вулиці Спортивній, що по Садовому, що по Малому і так далі.
є купа зараз відкритих листів, звернень, заяв, які я зобов'язаний озвучити і по можливості вирішити. Ну, перше, це що стосується навести порядок з перевезенням маршруту номер 7. Хочу вам доповісти, що з цим маршрутом робиться там взагалі невідоме що. Хочуть їздять. Трактують тим, що то дорога добра, то дорога в аварійному стані. Одним словом, транспорт їздить нерегулярно або взагалі не їздить. Кілька звернень було до департаменту, який опікується перевезенням, де людям пообіцяли, що буде вирішено питання в добрий спосіб. Це питання було вирішено на день чи на півтора, де було зроблено вчасно, по розпису, два рейси, і пізніше пішла та сама вакханалія, яка творилася до того. Одним словом, людина може виїхати з вулиці Спортивної, Зарічної, з цих вулиць, може виїхати в 9 годині ранку до міста і повертатися в 1 годині дня. Так рейси розписані. Тому, Олег Васильович, я оформлю це відповідним зверненням. Треба це питання знімати і якнайшвидше. Це вводить негарний дисонанс в роботу транспортних перевезень. Друге звернення – це по переулку Малому. Є там такий невеличкий тупий переулок Малий, який впирається в залізну дорогу. Недалеко від переїзду, я там особисто виїжджав на цю територію, на це місто. Там є самовільна свалка зі сміттям, яку треба зліквідувати. Дещо ми там з людьми, які живуть в цьому провулку, позрізали, навели відповідний порядок і так далі. Але я попросив Романа Ярославовича, голову департаменту, що вони присутні в залі, записати собі, взяти собі це на олівець. Там потрібно трактор і потрібно якийсь самоскид. Там сміття навезли в сіло, з половину цієї території. Друге питання. Там наркомани в цьому якраз провулку, в цьому місці, зробили собі ліго. Там шприців одноразових, цих малесеньких з опієм, залишками опію і крові. Ну я не знаю, я нарахував там поза 100, там страшно пройти, страшно стати, щоб, не дай Бог, десь не вколотися. Нам треба терміново вирішувати це питання. Тому я би попросив до Великодня, навести там порядок з цим сміттєзвалищем, стихійним сміттєзвалищем, і навести там елементарний лад. І там буде, Олег Васильович, питання. Заява є написана на ім'я міського голови від пані Костик такої. Там є можливість розвернути її паркан, долучити, зробити там глухим, і вже би там ті наркомани той провулок не лазили, бо там народ просто боїться, вони залякані тими наркоманами. Народ просто боїться виходити вечором на вулицю. Там вони господарюють вечором на цій території, не люди, які там живуть. І слідуюче звернення це по провулку Садовому. Біля 14 років не вирішується питання щодо водопостачання. Там є 20-24 будинки приватних. Я з Романом Миколаєвичем, директором водоканалу, мав розмову. Там є можливість допомогти цим людям. Люди готові докинутися коштами до центрального водопроводу. Кожен собі від своєї хати проведе, але нам треба буде глобально вирішити питання. Тому я ще виступав з цим питанням перед Новим роком, перед формуванням бюджету. І мене міський голова запевнив про те, що буде виділені кошти якраз на проведення цієї центральної труби. І ще одна, це вже моя просьба особиста як депутат. Раз за мною закріплений округ, і цей округ повинні бути відповідні фінансові зобов'язання. Я це просив вас зробити до Нового року. Тому що ті кошти, виділені мені як депутат, я зобов'язаний витрачати на свій виборчий округ, де я є обраний. Дуже багато зараз є звернень про допомогу на лікування, на оперативні втручання і на інші. Тому, Олеже Васильовичу, це вже ваша. Прошу так, виділити мені на цей округ відповідні
кошти, відповідну суму для того, щоб я міг здійснювати там як депутат свою діяльність. Я дякую. Наступним записаний на виступ є Дронецький Роман Зиновійович. Прошу. Шановні колеги депутати, мешканці Дроговича, Юстас до Алекса, Алекс до Юстаса. Це була така криптограма у 17 миттєвостей Москви, весни. Ви знаєте, щось таке відписує добродій Росоха на мій депутатський запит, що ж буде із землею біля сплюндрованого парку новонароджених. Навіть довелося мені самому розмальовувати план-схему, тому що двічі запит вважали, що він є недійсний, бо немає схеми, але щоб громада зрозуміла, про що йде мова. Коли ви їдете по напрямку вулиці Пилипа Орлика до Рихтич, збоку є парк новонароджених, і там АТБ. Ну, сплюндрували 20%, то по 20% вирізали насаджень. А далі зацікавилися такими речами. От є колектор, і є санітарна зона. Ділки, так, на моє бачення, починають приглядатися до цієї території. На підставних осіб вони починають роздавати документи під садівництво. Уявімо собі таке, що така річ, до речі, була по інший бік, поки не зробилася велика афера по вулиці Станіславській з тими земельними ділянками людей. Що вони хочуть? Кажуть, і велика є ймовірність, що вже парк нібито під упорядкування розбивають на певні зони. Ці певні зони входять в те, що вже починають ділки будувати. Вони зробили обгородження, вони вдарили фундаменти, мабуть, щось вже за це є. І напевно кажуть, а або давайте, або нам віддавайте. І це є велика ймовірність, що під благими намірами почнуться робити злі справи. Друге, в мене велике-велике зауваження. Є два об'єкти, які зруйновані по вулиці 22 січня. Це напроти Рукавички і під